На Кіровоградщині запрацював ще один комплекс автоматичної фіксації порушень. Він розташований на 248-му кілометрі дороги Київ-Одеса. Тепер на цій трасі таких комплексів два. Усього в області 7, 5 з них на території Кропивницького. Розташовані на вулицях Яновського, Полтавська, 2 на Габдурахманова та на Холодноярській, сказав речник патрульної поліції регіону Дмитро Поперешняк. Недотримання безпечної швидкості руху транспортних засобів – це основна причина дорожньо-транспортних пригод. Так, у 2022 році через недотримання водіями безпечної швидкості руху транспортних засобів або ж перевищення допустимої швидкості руху 380 осіб отримали травми, а 48 осіб загинули. За 7 місяців цього року через ті самі причини 255 осіб отримали травми, а 34 особи загинули. У 2022 році під час повномасштабного вторгнення ворогу на території нашої країни деякі камери автоматичної фіксації були вимкнені у зв'язку з безпекою. Нагадав, що на території села, селища чи міста максимально допустима швидкість руху 50 км на годину. Камери встановлювали на ділянках доріг, де найбільше стається аварій через недотримання швидкості. Також на автодорогах, які мають окремі смуги для руху в кожному напрямку, розділені між собою суцільною лінією дорожньої розмітки, зокрема на автодорозі М05 Київ-Одеса, максимально допустима швидкість руху транспортних засобів складає 110 км на годину. У разі перевищення допустимої швидкості руху на понад 20 км на годину передбачено адміністративний штраф у сумі 340 гривень. У разі ж перевищення допустимої швидкості руху транспортних засобів на понад 50 км на годину передбачено штраф у сумі 1700 гривень.